Вітаю вас в ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білороднестровському працює робоча група з питань формування бюджету на 2019 рік. Про собаку врятовано з ємності з залишками мазуту. У Шабо розповість Тетяна Коваль. В Акермані привітали працівників соціальної сфери. У Білгород-Дністровському міському центрі дитячої творчості згадують Ігоря Логачова. Співробітники СБУ блокували діяльність міжрегіональної мережі антиукраїнських інтернет-агітаторів. У столиці Придунав'я восени традиційно проводять роботи по озелененню міста. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. У Білгород-Дністровському працює робоча група з питань формування бюджету на 2019 рік. Запити та потреби управління розглядають на кожному засіданні. Розлогіше далі. Заробітна платня працівникам бюджетних установ, оплата комунальних послуг, ремонти доріг, тротуарів, об'єктів соціальної сфери та не тільки. Ось на цих паперах відображене фінансове становище Білгород-Дністровського, його потреби, видатки та надходження. Вже вдруге засідає робоча група з питань формування бюджету на 2019 рік. Была проведена колоссальная работа финансовым управлением и всеми отделами, и всеми службами для того, чтобы понять, сколько нужно и какие будут затраты на 2019 год. Вот по итогам и по первоначальным данным, значит, згідно бюджетных запитів, розпорядників курсів, розрахункова потреба у видатках складає 642 мільйони. На сьогодні, 2019 год у нас... Есть 264 миллиона, да? Это пока как бы по предварительным данным. Где взять остальные, будет зависеть, наверное, от всех нас. У складі робочої групи – депутати міської ради, працівники фінуправління та ЖКХ. На першому засіданні розглянули видатки та потреби в цілому. 6 листопада зупинилися детально на деяких управліннях. Первое управление – это исполнительный комитет, как бы будут выдатки все и запросы. И второе – видело свиты. И видело свиты. Заявки на потреби подали і Центр соціальної служби. Їх видатки на 2019 рік збільшились. Запланували косметичний ремонт приміщення на 40 тисяч гривень, просять гроші і на придбання оргтехніки. І у нас в цьому році була украдена оргтехніка 16-4-18 року. И поэтому мы заложили 27 тысяч на приобретение двух ноутбуков, одного принтера и одного того принтера и еще принтера два. Обговорювали питання щодо грошей на утримання співробітників муніципалітету. На засіданні стало відомо, що до кінця поточного року на зарплати не вистачає більше 2 мільйонів гривень. На сьогоднішній день нам не вистачає 2 мільйони. 2 мільйони. Ну, якщо бути точним, 200 з учетом рішення суду. Лена Юрьевна, є якісь пропозиції? Будемо говорити позже. Чому ви на цій сьогодні не вчили? Тому що ми ще не було відчутом, відкуда взятка. Это не касается 2019 года. Нет, это очень интересный вопрос, потому что 2 миллиона – это действительно большая сумма, да, которой не хватает. Где ее брать? Я думаю, что мы будем сейчас работать над проведением неочередной сессии для того, чтобы решать вот эти все текущие вопросы, которые необходимо закрыть до конца года. На заробітну платню працівникам виконкому Акерману на 2019 рік потрібно 23 мільйони гривень. Ще більше 3 мільйонів тягне стаття «Інші видатки» – закупка оргтехніки, облаштування меблями, кабінетів та інше. Здесь некоторые отделы указали, что им необходимо поменять офисную мебель, закупить шкафы, закупить стельцы, офисное кресло, полочки для документов. Это есть все вот в папке бюджетных записей. И в этих 3 миллиона эта вся сумма сидит. Робоча група по формуванню бюджету на 2019 рік буде працювати і надалі. А по закінченню з коригуванням сум та цифр головний фіндокумент буде винесено на розгляд депутатів. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Погодні умови Південно-Одеської області поки що дозволяють не вмикати централізоване теплопостачання у Білгород-Дністровському. В залежності від температури наружного повітря в течение 3 суток
Если температура наружного воздуха 8 градусов, надо включить отопление. Сегодня еще 8 нету, где-то 9, вот 10. Газовики уже на котельной. Сегодня, если подадут газ, будем потихоньку пускать социальную сферу, садики, школы. У минулому випуску ми розповідали про те, що в селі Шаба собака впала в 5-метрову ємність з залишками мазуту. Вогнеборці песика врятували, наразі Бузик знаходиться вдома. Як він почувається та подробиці події дізнавалася Тетяна Коваль. Кожного ранку Анатолій зі своїм чотирилапим другом Бузиком виходять на прогулянку, аби пес мав змогу побігати і, як то кажуть, розім'ятися. Так сталося і 4 листопада. Ідучи звичним маршрутом по селу Шаба, чоловік на хвилинку відволікся, та собака зник. Через відкриті ці ворота, які були вже около там, 2-3 місяців відкриті, от вона забрела случайно. Я як-то відвернувся, вона от забрела сюди і, смотрю, ісчезла. Я її зову, не відзивається. Наконец-то я встановив, що вона в цій ємкості, яка глибиною 5 метрів. Я коли зайшов на цю територію, тут кілька люків, як вона просто один із них, цих отверстий, вона упала. За словами Анатолія, він намагався самостійно витягнути собаку. Спробував спуститися в ємкість, але там стояла вода і залишки мазуту. Від парів паморочилась голова. Тоді він викликав рятувальників. І от ребята приїхали. Повна екіпіровка, молодці, спасибо їм. Я зрозумів, що це така, в общем, робота не для смілих людей. І от вони три чоловіка спустилися, єлі-єлі достали цю собаку. Коротше, вони мені спасли. Я їх просив, щоб вони спасли, вони мені спасли любиму мою собаку. Спасибо їм огромне. Для вогнеборців це звична справа – допомагати не тільки людям, а й тваринам. Адже часто доводиться діставати чотирилапих з дерев, водопроводу, колодязів та не тільки. Цього разу, приїхавши на місце події, вони зрозуміли, що просто так собаку не дістати. Одягли спецзасоби, спустилися вниз. Коли стало питання, як туди зайти і як її брати, все-таки собака породиста, лабай, вона не проста собака. Якщо подивитися реальні картинки, фото, яка вона була, то, по першому чому, до неї дуже страшно підійти. Ну, але хлопці наважилися, війшли в порозуміння господаря, який завірив, що в даній ситуації собака їх не вкусить. Включивши фонарі, вони знайшли ту собаку. Да, собака була знесилена, але жива. Вчасно ми прибули, закутали її в ганчір'я, взяли її на руки, два чоловіки, адже вага цієї собаки понад 50 кілограмів, і з дотриманням мір безпеки все ж таки підняли її на поверхню. Да, собака жива. Бузик під час спецоперації поводився чемно, навіть не ворушився. Цей пес вже двічі страждав від недбалості людей. Вперше його врятував нинішній власник, коли собака вмирала від голоду. Підібрав, відкормив. Цього разу впав у ємність з залишками мазуту. Наразі він вдома, в своєму вольєрі. Поки ще слабкий, та голос падає. Вона зараз в жахливому стані, жахливий вид у неї. Я зараз відмиваю її від мазуту, який вона там провела це час. Ну, я думаю, що вона поправиться і буде. Як вона зараз себе чувствує? Дуже плохо. Ще відходить, так? Ще відходить, да. Дуже тяжело. Лихо сталося через те, що була відкрита територія, на якої знаходяться ємкості з мазутом. Замість кришок на них – сухі гілки. Як розповідають селяни, іноді сюди заходять і діти. Як каже Костянтин Гуєва, а не дай Бог, в одну з цих ям впала малеча. Після випадку з собакою ситуація поступово змінюється. Змінилося, але десь на 50%. 50% – це дуже добре, що вже вхід на території котельні, точніше сказати, де забудували вежу Розновського, вже з'явилися ухи, повісився замок і цей замок закрився. На контроль поки що, опять же, це на свій розсудок беруть пожежники МПК села Шаба, але в більшому рахунку на балансі у ЖКХ. Тому ці моменти повинні взяти на контроль, як мінімум, місцеве самоврядування, це Шабська громада, вийти на територію з депутатським корпусом, подивитися от на ці відкриті двері, де вільний доступ людям, тваринам, до всім, заварити, забити і взяти на жорсткий контроль дотримання елементарних мір безпеки для того, щоб не втратити людське життя. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. Уночі 6 листопада тарутинські рятувальники двічі виїжджали за викликами в одному і тому ж населеному пункті.
Опів на другу вогнеборцям повідомили про загорання копиці сіна по вулиці Суворова у селищі міського типу Серпневе. Через 4 хвилини вони прибули на місце та менш ніж за півгодини ліквідували пожежу. Полум'ям знищено 40 тюків сіна. Інформацію про другий аналогічний випадок у тому ж СМТ надійшла о 2:08. Цього разу фахівцям ДСНС знадобилося більше години, аби припоркати вогняну стихію. Внаслідок події власники втратили 160 тюків сіна. Причини загорання та суми збитку встановлюються. Загиблих та постраждалих немає. Співробітники СБУ протягом вересня-жовтня блокували діяльність міжрегіональної мережі антиукраїнських інтернет-агітаторів. Як деться у повідомленні прес-центру відомства, оперативники викрили в Одесі, Києві та Сєвєродонецьку 9 проросійських пропагандистів, яких фінансували представники спецслужб РФ. Зловмисники публікували надіслані з Росії політичні новини, закликали до проведення акцій непокори і масових заворушень, до повалення конституційного ладу та державної влади в Україні, а також до підтримки терористів ЛДНР. За задумом російських кураторів, через маніпулювання громадською думкою інтернет-користувачів, пропагандисти повинні були впливати на хід проведення майбутніх виборів президента України, повідомляє СБУ. Правоохоронці проводять слідство за фактом смерті мешканця Болградського району. До них звернулася жінка, яка розповіла, що знайшла на городі біля будинку опалене тіло свого 59-річного чоловіка. За її словами, останнім часом той скаржився на важке матеріальне становище родини. А 5 листопада вранці він вийшов на подвір'я та довго не повертався. Дружина вирішила з'ясувати причину такої тривалої відсутності і знайшла його мертвим. Як повідомили прес-службі Нацполіції, поряд з тілом загиблого виявили каністру з бензином та сірники. Попередня версія причини смерті чоловіка – самогубство. Остаточні висновки слідства будуть відомі після отримання результатів. 4 листопада перестало битися серце завідувача технічним відділом Білгородністровського міського центру дитячої творчості, керівника гуртка стендового моделювання Ігоря Логачова. Він був талановитим вчителем, чудовою людиною та другом, а для своїх вихованців назавжди залишиться першим помічником. На столі чорно-біла світлина, а поряд – запалена свічка. 4 листопада перестало битися серце завідувача технічним відділом Білгородністровського міського центру дитячої творчості, керівника гуртка стендового моделювання Ігоря Логачова. Для мене він був Ігорюшей, тому що він любив життя, він любив свою сім'ю, маму, папу, свого сина. Он был прекрасным отцом, он любил своих воспитанников, дружил с родителями, он создал замечательный творческий коллектив единомышленников в этом отделе. Працювати в Центр дитячої творчості він прийшов молодим 23-річним хлопцем і 27 років присвятив себе вихованню дітей. Вчив маленьких акерманців моделюванню і разом зі своїми вихованцями досяг великих результатів. Його знала вся країна, ним пишалася Одещина, за що Ігор отримав відзнаку Міністерства освіти. В грудні він повинен був їхати на всеукраїнську виставку, та не судилося. Надо сказать, что вокруг отдела технического творчества собираются бывшие воспитанники этого станции юных техников и модели Игоря Геннадьевича, его коллега по увлечению, повезет на эту выставку. Мы говорили об этом, он вчера сказал, что в память об Игоре Геннадьевиче модели будут представлены. 26 жовтня, в день гуртківця, напередодні відзначення Дня визволення України, в краєзнавчий музей Ігор Логачов передав дві моделі військових кораблів часів Другої світової. Та як зазначають його колеги, після себе він встиг залишити багато. Раніше на Одещині такий гурток був один, а завдяки тому, що Ігор розробив методичний посібник, з'явилося ще три. Он собрал очень большой материал, он писал методические разработки, творческие какие-то
были у него наработки, которые пошли и на Одессу, и я думаю, что они достойны уважения и внимания и в Киеве, потому что мы попробуем теперь уже это все продвигать дальше, потому что очень много он описал, слава Богу. Ігор Геннадійович був керівником профспілки, музикантом та прекрасним організатором будь-якого свята. Якщо потрібна була допомога, попри все, приходив на поміч. К нему можно обратиться было за любым, по любому вопросу, по каким бы то ни было проблемам личного характера, профессионального, это решалось мгновенно. Он не затягивал ничего никогда, он не затягивал никаких, не складывал в долгий ящик ни решения каких-либо проблем. То есть для него это было понятным. Есть вопрос, его нужно решать. И вот за это его очень уважают педагоги нашего центра. Його колеги і досі не можуть оговтатися від звістки, що Ігоря Геннадійовича більше нема. Для них це велика втрата, як друга, так і керівника. Про нього, не стримуючи сліз, багато говорять і самі вихованці. Він був хорошим чоловіком, любив шутити, добрий. Говорив, що спочатку треба робити. Если я начинал поначалу инструкции, то он говорил, не надо вот это делать, надо то именно то, что он сказал делать. Руслана познайомилася з Ігорем, коли їй було ще 12 років. В зимовій постановці була Снігуренькою, а він – Дідом Морозом. З часом з наставника та колеги він став справжнім другом та завжди був поряд. Він завжди був рядом, завжди був рядом. Він допоможе в будь-яку хвилину. Вопреки себе, если ему неудобно, всегда в тяжелые минуты всегда был на связи и сам проявлял эту заботу. Он был настолько заботливый, что он просто оставлял пакетик кофе для того, чтобы я его попила, когда его рядышком нет. Настолько внешне брутальный мужчина и внутри нежный и чуткий человек. И я рада, что он был в моей жизни, что я знакома с таким человеком, что я буду эту память хранить в своем сердце, и мне его будет не хватать. Поховали Ігоря Логачова 6 листопада на кладовищі по вулиці Ізмаїльській. Ця людина назавжди залишиться у пам'яті колег, чисельних вихованців та друзів. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабєтове. 5 листопада в Акермані привітали працівників соціальної сфери. Зі словами вдячності та поваги до присутніх звернулася директор Білгородністровського дитячого будинку-інтернату Наталя Звягінцева, керівник територіального центру соціального обслуговування Зінаїда Пащенко, директор міськрайонного центру зайнятості Ніна Принц, а також секретар міської ради Ольга Ціпуленко. Шановні колеги, вчинку серця вітаю вас професійним святом. Людей, чия праця сповнена головне злобовисереді і тепла. Це вас, працівники соціальної сфери. Ваша чинність і опіка вичуває широко решти населення, починаючи з пенсіонерів та інвалідів і закінчують безробітними громадянами. Ви ті, хто приймає на себе перші міські проблеми, біль та життєві негаразди. Ви ті, хто від них не відвертається, а прагне допомогти і підтримати кожного. За вагомий особистий внесок у вирішенні питань соціального захисту населення за сумлінну та бездоганну працю, високий професіоналізм із нагоди професійного свята почесними грамотами нагородили кращих соцпрацівників. Приємний настрій своїми творчими номерами присутнім створювали вокалісти Центру культури та дозвілля. У кожної людини є свої уподобання та хобі. Хтось полюбляє подорожувати, співати. Інші приходять додому, беруть у руки фарби і олівець. Героїня нашого сюжету не є професійною художницею, але має до цього хист. Знайомтесь, Тетяна Сергіївна Чумаченко. Мама, щаслива дружина та цінний працівник управління соціальної політики, де вона працює вже 13 років. Мало хто знав, що після робочого дня ця жінка бере в руки фарби та кісточку і
малює. Пейзажі, натюрморти, а все, що бачить навколо себе, відображає на полотнах. До Дня працівника соціальної сфери вирішила влаштувати невеличку виставку власних робіт. Чудесна виставка – це произведення, моє хобі, мабуть, мої произведення в свободне від роботи час. Ви закінчували художню школу чи ні? Як довго ви рисували? Ні, я нігде не вчилась, тому що рисувати почала лет в 15, було вже поздно починати щось вчитися, тому сама, просто сама. Зараз є цікавий альтернативний варіант – відеоуроки по інтернету. Вот це те, що мені зараз допомагає немножко відшліфувати, може, те, що я вміла, чуть дорабатувати. Творить разом з мамою і донька. Її картини можна побачити у кабінеті Тетяни. Є роботи, намальовані звичайними кольоровими олівцями. Хобі, яке відволікає від буденних справ, надихає та розвиває внутрішній світ людини. На цій виставці ми представили ще роботи другого автора. От можу показати ось ці кораблі, крепость. І от на цій стіночці представлені такі теж роботи його снігирі. Це Василій Гроза, муж нашої співробітниці Ірини Вільгельмовни, координатор. Це вже друга виставка Тетяни Чумаченко. Перша була у 4-й школі. Зараз вона пише нову картину. Моя дочка допомогла організувати, була виставка моїх робіт і її паралельно. У нас була виставка двойна. Було дуже приємно, положительні емоції, відзиви. Зараз я рисую Санкт-Петербург. Це город, в якому я була дуже давно, який незгладіме впечатлення залишає в серці, його не можна забути. От у мене зараз в роботі Санкт-Петербург. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ. У столиці Придонав'я проводять традиційну висадку рослин. Сезонні роботи з озеленення триватимуть 2 тижні. Планується, що у Ізмаїлі з'являться більше 1000 нових лип, туй, дубів, кленів та інших дерев. На власній сторінці у мережі Фейсбук мер Ізмаїлу повідомив. Далі я цитую. Сьогодні в місто для осінньої висадки прибула перша партія саджанців, які було висаджено на площі Миру, уздовж дитячого майданчика поруч з пам'ятником морякам-дунайцям і на Алеї Дружби народів. Масова висадка саджанців має і цифровий вираз. За останні 6 років висаджено близько 12 тисяч саджанців дерев різних порід, написав Андрій Абрамченко. Роботи продовжуються, городяни тим часом діляться відео та фото у соцмережах. У 1988 році на факультеті підготовки вчителів початкових класів Ізмаїльського пединституту було створено відділення образотворчого мистецтва. Основним завданням колективу викладачів стало збереження традицій і розвиток художньої школи українського Придунав'я. Днями кафедра образотворчого мистецтва педагогічного факультету ІДГУ відзначила своє 30-річчя. Місцем святкування ювілею було обрано Ізмаїльську картинну галерею. У нас надзвичайно важливо, що саме в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті сформована така фундаментальна професійна школа з образотворчого мистецтва. І від імені ректорату я бажаю нашим митцям творчих успіхів, благополуччя і сподіваюсь, що вони довго-довго будуть радувати нас своєю творчістю. Дякуємо вам. Почесними гостями свята стали декан педагогічного факультету ІДГУ професор Надія Кічук, художники з Одеси, а також представники адміністрації та викладацького складу університету. Мені хотілося б особливо підчеркнути, це ту місію, яку несе в нашому краї наша картинная галерея. Вы знаете, вот сегодня мы себя чувствуем не просто гостями, мы здесь себя чувствуем дома. Хочется сказать особые слова благодарности и признательности тем энтузиазмам там, которые стояли у истоков зарождения вот такого очень важного подразделения и университетского уровня, я считаю, из такого значимого аспекта в культурной жизни нашего украинского Подунавья.
На кафедрі працюють професійні художники, відомі далеко за межами Ізмаїлу. Це Олександр Кара, Іван Пастир, Іван Шишман та інші. Їх роботи знаходяться в музеях та приватних колекціях нашої батьківщини і зарубіжжя. Один прекрасний чоловік сказав, що молитва, коли ми щось просимо, це добре, але вдвоє вище, коли ми благодаримо. Я би хотів поблагодарити ту землю, на якій ми родились, наших батьків, тот прекрасный вуз, в котором я учился, Николай Иванович, Иван Васильевич, его представители. Все мы там учились, вспоминаю прекрасных педагогов, Валерия Утеновича Егомяна. Это уникальный человек. Недавно проходила выставка и в Киеве, его, и в Одессе проходила. А нужно было ценить тот момент, когда мы находились рядом с такими титанами. У трьох залах розмістили 187 шедеврів педагогів та вихованців кафедри. Серед них 24 картини викладачів і 58 творчих полотен випускників. Поруч розташували планшети з академічними роботами і малюнками студентів. Таке сусідство дало можливість відстежити непростий шлях до бездоганності і вершин майстерності. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Басарабятове. Ось такі були новини сьогодні, 6 листопада. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Басарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.